Розділ третій. Невдовзі так і сталося, і я не відчув нічого особливого, я й не стямився, як опинився біля хвіртки і прочитав напис на зеленій табличці Брати. Лев'яче серце. Як я тут опинився? Чи довго летів? Я знайшов шлях, нікого не питавшись? Не знаю. Знаю тільки, що раптом опинився перед хвірткою і побачив на ній наше прізвище. Я погукав юнатана. Кілька разів погукав, але відповіді не отримав. І тоді я згадав, ну, напевне, він сидить біля річки і водить рибу. І Я побіг униз до річки. Довгенько біг вузькою стежкою і внизу на містку справді побачив Юнатана. Там сидів мій брат, його чуб блищав на сонці. І якби я й спробував змалювати, що я відчув, знову побачивши його, то нізащо не зміг би. Він не бачив, що я біжу. Я спробував гукнути його, але, мабуть, мене душили сльози, бо з моїх уст злетіло тільки якесь нерозбірливе белькотіння. Та юнатан однаково почув його. Він підвів очі і побачив мене, і начебто зразу не впізнав. Та потім зрадів, кинув вудку, перейняв мене і почав торсати. Ніби хотів упевнитись, що я справді прилетів. Я трохи поплакав, хоча й не було чого, але ж я так скучив за ним. А юнатан, навпаки, сміявся. Так ми стояли, обнявшись біля річки, і були невимовно раді, що ми знову разом. Потім юнатан сказав Ну, от, нарешті ти прилетів, Хрущику лев'яче серце. Смішно звучить хруще клев'яче серце. Ми обидва захихотіли. Ми сміялись дедалі дужче, ніби давно вже не чули нічого смішнішого, хоч насправді нам просто хотілося сміятись, бо радість переливалася в нас через вінця. Сміючись, ми стали бурюкатись, але й далі не могли втриматись від сміху. Ми аж попадали в траву, так сміялися. Трохи полежали в ній, почали перекочуватись, а сміх розпирав нас ще дужче. Врешті ми досміялися до того, що скотились у річку, та навіть у воді не переставали сміятися. Я вже думав, що ми потонемо. Аж ні, ми попливли. Я ніколи не вмів плавати, хоч страх як хотів навчитися. А ось тепер. Раптом поплив, та ще й так добре, наче хто зна, відколи плавав. Юнатане, я вмію плавати. гукнув я. Звичайно, вмієш, відповів він. І тоді мені спало на думку ще щось. Юнатане, ти помітив, що я вже не кашляю? спитав я. Певне, що не кашляєш, відповів він. Ти ж тепер у Нангіялі». Я трохи поплавав, потім мокрий виліз на місток. З одягу у мене текла вода. Штани прилипли до ніг, тому я й побачив, що зі мною ще щось сталося. Вірте чи ні, а ноги в мене стали такі самі рівні, як у юнатана. Тоді я подумав а може, я погарнішав? Я спитав юнатана, як йому здається. Чи не став я часом вродливіший? Сам глянь у дзеркало. порадив він. Я здогадався, що він має на думці річку, бо вода в ній була тиха і блискуча, мов дзеркало. Я ліг до лілиць на місток, заглянув через його край, побачив у воді себе, проте не помітив, щоб я покращав. Підійшов юнатан. Теж ліг біля мене, і ми довго дивилися у воду на братів лев'яче серце, на юнатана з буйним золотавим чубом, блакитними очима і гарним обличчям, і на мене з кістлявим писком і з чубом як солома, та й взагалі. Наче не видно, щоб я покращав. Мовив я. Проте юнатан сказав, що я дуже змінився. До того ж, тепер у тебе вигляд цілком здорового, додав він. Тоді я почав пильно вивчати себе Я напружив м'язи, лежачи на містку, і відчув, що кожна частка мого тіла здорова і радісна. То навіщо мені ще й врода? Мене переповнювало щастя все в мені сміялося. Ми трохи полежали, гріючись на сонці і дивлячись на рибин, що плавали під містком. Та потім юнатанові захотілось додому, і мені також, адже цікаво було поглянути на рицарський двір, де тепер я мав мешкати. Юнатан рушив стежкою попереду, а я пішов за ним, твердо ступаючи своїми рівними ногами. Я не зводив з них погляду і все дивувався. Як же ті ноги гарно йдуть. Але як ми трохи піднялися від річки, я зненацька обернувся і тоді, тоді, нарешті, побачив вишневу долину, геть білу від розквітлих вишень. Крізь білий цвіт на дереві прозирало зелене листя, а трава була вся зелена. І по тому біло-зеленому килимі. В'юнилася річка, немов срібна стяжка. Чому я досі цього всього не помітив? Невже я дивився тільки на юнатана? Тепер я стояв на стежці і милувався красою долини. Це, мабуть, найкраща долина на землі? врешті спитав я юнатана. Так, хоч і не на землі, відповів він, і я згадав, що це нангіяла. Вишневу долину оточували високі гори, і вони також були гарні, а з гірських схилів текли річки, з круч зривалися водоспади, все навкруги бриніло, бо була весна. Повітря теж було тут особливе. Хотілося його пити, таке воно було чисте і запашне. Якби нам такого повітря. Кілограмів кілька вдома, сказав я, згадавши, як ще недавно задихався на канапі в кухні, і як мені не вистачало повітря. Зате тут його було вдосталь. Я жадібно ковтав його і ніяк не міг наковтатися. Юнатан засміявся і сказав Залиш і мені трошки. Стежка, якою ми йшли. Була встелена вишневим цвітом. Над нами також літали тендітні білі палюстки, набивалися у чуб і за комір. але я люблю такі зелені стежечки, всіяні вишневим цвітом. Справді люблю. Нарешті стежка привела нас до рицарського двору із зеленою табличкою на хвірці Брати, лев'яче серце. Прочитав я вголос, випередивши юнатана. Невже ми тут мешкатимемо? Уяви собі, що так, відповів юнатан. Правда, садиба гарна? Звичайно гарна. Я бачив, що юнатанові вона подобається. А щодо мене, то я не міг собі уявити місця, де б мені дужче хотілося мешкати. Це була стара побілена хата. Не дуже велика, з зеленими наріжниками, зеленими дверима і зеленим морішком навколо, де саме розквітли первоцвіт і стокротки. Мигдаль, бузок і вишні теж були облиті цвітом, а навколо садибу оточував кам'яний мур невисока сіра огорожа, з якої також пробивались рожеві квіти. Той мур легко можна було перестрибнути, та однаково здавалося, що він надійно захищає садибу. За ним ти почувався вдома, сам собі господар. Власне, будівель у садибі було не одна, а дві, хоч друга швидше скидалася на стайню чи якусь клуню. Будівлі стояли під кутом одна до одної. І саме в тому місці, де вони стикалися, я побачив лавку, таку стару, ніби вона збереглася з кам'яної доби. Затишна лавка і затишний куток. Так і кортіло сісти на неї, помріяти, побалакати, подивитись на пташок, а може, й випити соку або що. — Тут мені подобається, сказав я Юнатонові. А всередині теж так затишно. Ходімо, сам поглянеш, запросив він. Юнатан стояв уже біля дверей і хотів відчинити їх, але тієї миті почулось іржання. Так, справді, десь близько заіржав кінь. І Юнатан мовив Зайдімо спершу до стайні. Він пішов до другої будівлі, а я побіг за ним. У мене аж серце завмерло від радісного здогаду, то справді виявилася стайня, як я й думав, і там стояло двоє коней, двоє гарних гнідих коней. Коли ми зайшли, вони повернули до нас голови і заіржали Це грім і фіалар, сказав юнатан. Угадай, котрий із них твій. «Ед, не дури мене, сказав я, не вигадуй, що тут мій кінь, я однаково не повірю. Та юнатан сказав, що в нангіялі без коня не проживеш. Без коня ти нікуди не доберешся, пояснив він. А ти ж розумієш, хрущику, що часом треба добиратися дуже далеко. Давно я не чув нічого приємнішого. В нангіялі без коня не проживеш. А я страшенно люблю коней. У них такі ніжні м'якенькі носи. Важко собі навіть уявити, що на світі може бути щось таке м'яке. У стайні стояло двоє незвичайно гарних коней. Ф'ялар мав на лобі білу лисинку а грім був весь однаковий. Мабуть, мій грім, сказав я, бо натан хотів, щоб я вгадав, котрий із них мій. Не вгадав, сказав юнатан. Твій фіалар. Я дав фіаларові понюхати мене, погладив його і нітрохи не злякався, хоч досі майже ніколи не підступав до коня. Він мені відразу сподобався. І, звичайно, я йому теж, принаймні, мені так здалося. У нас ще є кролі, сказав юнатан, у клітці за стайнею. Але на них ми подивимося потім. Добре йому було казати. Я мушу зараз на них подивитися. вигукнув я. Адже я завжди мріяв завести кролів, але вдома в місті їх ніде було тримати. Я побіг за стайню і там справді побачив трьох маленьких чудових кроликів. Вони сиділи в клітці і хрумкали кульбабу. Дивно, сказав я потім юнатанові, тут у Нангіялі збувається все, про що ти колись мріяв. Так, хіба я не казав тобі те саме? відповів він. І справді, він казав про це. Коли ми ще вдома сиділи вдвох на канапі в кухні. І ось тепер я переконався, що це правда і дуже зрадів. Є речі, які ніколи не збуваються Я, хоч би що зі мною сталося далі, ніколи не забуду свого першого вечора в кухні рицарського двору. Як гарно, весело було лежати і розмовляти з юнатаном ніби в давні часи. Ми й тепер розташувалися в кухні, хоч вона нітрохи не схожа була на нашу колишню кухню. Мабуть, кухня в рицарському дворі з грубим сволоком і величезним відкритим вогнищем була давня прадавня, те вогнище сягало майже на цілу стіну, а варити страву треба було просто над жаром і полум'ям. Як варили колись у давнину. Посеред кухні стояв важкий довжелезний стіл. Такого довгого стола я ще зроду не бачив, а обіч нього такі самі довгі лави, на яких, мабуть, умістилося б десятків зо два чоловік, і то не було б тісно. Добре, що ми розташувалися в кухні, як і раніше. Сказав юнатан. Бо коли прийде мама, то зможе оселитися в кімнаті. Одна кімната й кухня. Оце й був увесь рицарський двір. Та до більшого ми й не звикли, і більше нам не треба було. І так ця хата була не менш як удвічі просторіша за нашу квартиру вдома. Так, удома. Я розповів Юнатану про записку, яку залишив мамі на кухонному столі. Я написав їй, що ми зустрінемось у Нангіялі, хоча хто зна, коли вона сюди прибуде. Може, й забариться, сказав юнатан. Але вона матиме гарну кімнату, стане місця і на десять швадських машин, якщо вона захоче шити. Угадайте, що мені дуже подобається. Подобається лежати в такій давній прадавній кухні, на старій розсувній канапі, розмовляти з юнатаном і дивитися, як відблиск із вогнища мерехтить на стінах, і за вікном вітерець ледь гойдає віття вишневих дерев. Ось полум'я у вогнищі починає пригасати, аж поки там лишається самий жар. У кутки закрадається темрява, мене долає сон. Я спокійно лежу і не кашляю, а юнатан розповідає мені різні історії. Довго розповідає. Та врешті голос його починає здаватись мені шепотом. І я засинаю. Саме цей подобається мені. І все це я спізнав першого ж вечора в рицарському дворі, тому я ніколи його не забуду.